Голодомори, небувалі злочини сталінізму проти українського народу, які спричинили справжню національну катастрофу. У цей жахливий період жертви голоду зі східних та південних областей України у пошуках кращої долі перебирались на західноукраїнські землі. Сьогодні ми відкриваємо пам'ятник християнському милосердю на ознаку глибокої вдячності волинянам, які ділилися з ближніми хлібом насушним, рятували їх від голодної смерті. Святий Боже, Серикріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас! Святий Боже, Серикріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас!